Кличко шукає вакцину. Київ веде переговори про закупівлю ковід-вакцини паралельно з переговорами державного рівня. Хабар в обмін на спокій. Яку незаконну схему викрили на Харківщині? Фінансовий рік із плюсом. Які сфери діяльності торік все ж спромоглися заробити? Нові штрафи за порушення маскового режиму. З 14 січня в Україні почали штрафувати бізнес за недотримання правил особистого захисту. Відтепер, якщо в громадських закладах, транспорті або супермаркеті люди не носитимуть маски, підприємець повинен буде заплатити за це штраф розміром від 3400 до 5100 гривень. Наші журналісти завітали до одного із супермаркетів Києва, щоб перевірити, як адміністрація контролює масковий режим і чи не натрапили вони на штрафи. Маленька Оля одягає маску, як тільки-но заходить до магазину. Цього правила навчилась від мами. Ми не можемо знати, ми є переносчиками цієї інфекції чи ні. Тому обов'язково потрібно носити маски, особливо в замкнутому приміщенні, в громадських місцях. А за тих, хто нехтує правилами і розгулює в громадських місцях без маски, відтепер сплачуватиме штраф адміністрація закладу. Такий закон вступив в силу з 14 січня. Думка про це у киян різна. Штрафувати людей за те, що маски, ну це вже бред. Хай лучше правительство себе штрафує за те, що вони допускають і не можуть нам привезти вакцину. Коли вийшов указ чи закон, значить його потрібно кожній людині дотримуватись. Суттєвих порушень маскового режиму у супермаркеті вже немає, стверджує адміністрація. Мовляв, люди з березня минулого року вже звикли до правил. Однак трапляються ситуації, коли відвідувачі відмовляються одягати маску і не реагують на зауваження. Аргумент в них один. Стверджують, ніякої пандемії немає. Якщо люди йдуть на конфлікт, відмовляються брати навіть нашу безкоштовну маску, яку ми їм предоставляємо. В такому випадку ми викликаємо поліцію. Приїжджає поліція, вже вона займається з цією людиною, складає протокол, штрафують їх і так далі. Контролювати масковий режим – робота охоронців. Вони розказують, свідомих людей більшість, втім трапляється різне. Мабуть, чоловік 30-40-50 під прикриттям журналістів, з документами, все, і зайшли, просто зробили провокацію в магазині, тому що вони всі були без масок і вони були підготовлені для того, щоб зробити цю провокацію. На вирішення таких випадків виїжджає поліція, а от навідатись до підприємства з перевіркою про дотримання маскового режиму можуть працівники органів виконавчої влади. І якщо вони зафіксують порушення, то від фінансових санкцій бізнесу не втекти. Підприємець повинен буде заплатити за це штраф розміром від 3400 до 5100 гривень. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».